Вітаю! Базар IT вже в ефірі, щоб розповісти вам про найостанніші події у світі новітніх технологій. В цьому випуску про перший повністю електричний Volkswagen Golf, про дивовижний планшет від Samsung з гнучним дисплеєм та про незвичайний чехол для iPhone з функцією власної дискотеки. Поїхали! Компанія Volkswagen оголосила про доступність в Німеччині повністю електричної версії самого успішного за продажами у Європі автомобіля хеджбека Golf. Модель e-Golf приводиться у рух електричним мотором потужністю 85 кВт, 114 кінських сил. Розгін з 0 до 60 км на годину займає 4,2 секунди. Живлення забезпечує блок літій-іонних акумуляторів. Він складається з 264 індивідуальних осередків, об'єднаних в модулі по 6 або 12 штук. Виробник стверджує, що залежно від дорожніх умов і стилю водіння, e-Golf здатний на повній зарядці подолати відстані від 130 до 190 км. Максимальна швидкість обмежена 140 км на годину. Електроніка e-Golfа дозволяє використовувати три режими руху. За підзарядку батареї під час руху відповідає система рекуперативного гальмування з чотирма рівнями ефективної роботи. Витрати енергії, як наголошується, становлять 12,7 кВт в розрахунку на 100 км шляху. У грошовому вираженні така відстань буде обходитись власникам електромобіля в середньому у 3,28 євро. У Німеччині ціни на e-Golf починаються з 35 тисяч євро. Компанія Samsung готує перший у світі гнучкий планшет. Демонстрація пристрою нібито відбудеться на виставці мобільної індустрії Mobile World Congress у Барселоні. Гаджет зараз фігурує під назвою Ben Double Tablet PC. Повідомляється, що пристрій можна буде зігнути під потрібним кутом. Спостерігачі висловлюють припущення, що йдеться про величину до 90 градусів. Таким чином, теоретично, гаджет можна буде використовувати як міні-ноутбук, одна половинка екрану якого буде служити для відображення інформації, а інша – для введення даних, наприклад, через віртуальну клавіатуру. Будь-яких інших подробиць про Ben Double Tablet PC на даний момент, на жаль, немає. Скучили за дійсно надзвичайними аксесуарами для айфонів? Поспішаю познайомити вас з новинкою, що недавно отримала підтримку на кікстартері. Spark Beats Case. Це не просто ще один стильний чехол. Це чехол, який використовує вбудований спалах вашого смартфона, щоб створювати дивовижні світлові ефекти. Модний, функціональний і веселий. Ось як охарактеризували розробники з Гонконгу своє творіння. Отже, як це працює? Разом з чехлом ви отримаєте спеціальний додаток, який активує LED-спалах айфону і світло рівномірно розподіляється на поверхні чохла. Можна налаштувати додаток так, щоб аксесуар реагував на пуш-повідомлення. До речі, відмінний спосіб полегшити пошук смартфона у великій сумці. Завдяки досягненням інженерів і використанню спеціальних матеріалів, ефекти ані трохи не зашкодять вашій зарядці, а при бажанні їх можна відключити прямо на самому чохлі. До речі, Spark Beats вже не вперше намагається отримати фінансування на кікстартері. Минулого разу сума у 27 тисяч австралійських доларів не була зібрана. Друга спроба відзначилась набагато скромнішою сумою – 7 тисяч доларів. І тому, а може бути завдяки наростаючій популярності новинки, увінчалася успіхом. Білі і чорні Sparkbucks обійдуться у 37 доларів до кінця збору коштів. Доставка чохлів почнеться вже у березні або на початку квітня. Доставка свіжих новин про високі технології та незвичайні гаджети почнеться завтра, у той самий час, на тому самому каналі. Не пропустіть. До зустрічі завтра.